До Інгулицького кар'єру ведуть два шляхи – промисловий та екскурсійний. І якщо для працівників це гігантське родовище – звичне явище, то просто відвідувачам перехоплює подих. Масштаби, кількість і якість техніки, виробничий цикл – вражає усе. З 2011 року Інгулецьке ГЗК регулярно відкриває двері для екскурсантів. Але студенти-залізничники політехнічного коледжу сьогодні завітали на підприємство вперше. А для них цей візит – не просто розвага. Мы со студентами приехали посмотреть на карьер, увидеть, они получают рабочие должности, в будущем будут работать машинистами, помощниками, посмотреть, как выглядит это все вживую. Практическая цель, конечно. В техникуме рассказывается теория, здесь мы можем увидеть все на практике, вживую посмотреть, закрепить знания, которые получаем, учим. Хлопці з інтересом роззираються довкола, і їхні питання вже більш фахові. Юнаків цікавить суть, бо ж незабаром вони можуть перетворитись зі спостерігачів на безпосередніх учасників виробництва. Фах помічника-машиніста – одна з професій, затребуваних на комбінаті. На екскурсію вирішив приїхати, тому що це дуже цікаво, щось нове для нас. Працювати хочеться, професія подобається. Впечатления хорошие, то есть все хорошо прошло, экскурсия понравилась. Удивляет вот это все, вот это объем вот этой работы их, за сколько вот это вырыть все надо. Интересно. Щире здивування хлопчаків природне. Техніка, яка у підручнику проста і зрозуміла, насправді вражає своїми розмірами. Та й кермувати потягом не така проста річ. А промислове виробництво має чимало нюансів і не обмежується лише стінами комбінату. Карьерный участок занимается вывозом слюшных пород. Мы непосредственно занимаемся отгрузкой готовой продукции. В данный момент мы находимся на весовой номер один, где мы производим отгрузку направлением на Запорожсталь. Наши все полностью вагоны, которые следуют на заводы, они следуют по путям Укрзалізниці. Соответственно, мы здесь обязаны полностью выполнять все требования, которые применяются железнодорожникам Укрзалізниці. Побували студенти і в музеї комбінату, бо ж знання історії, витоків підприємства допомагає зрозуміти сучасні тенденції. Екскурсанти побачили лише соту частину усього виробництва. Бо ж не дарма гірничодобувні підприємства Кривого Рогу називають гігантами. Усвідомити ці масштаби не так то й просто.